Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Роман Костенко. Я член українського парламенту і секретар комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. В минулому військовий, який воював на Донбасі і вже зустрічався з підрозділами Російської Федерації. Ми зараз ведемо тяжкі бої по всій території України проти однієї з найсильніших армій світу. І ми стримуємо її. Плани Путіна по захопленню України за 1-2 дні зірвалися, тому що наша армія героїчно б'ється. За останні 3 дні ми знищили більше 100 танків Російської Федерації, більше 600 бойових машин, 14 самолітів, безліч вертольотів. Наша армія б'ється і ще раз показує, що ми, вільний український народ, ніколи не здамося. Але нам потрібна допомога. Нам потрібна допомога, тому що Російська Федерація навалює, постійно підтягує свої сили. Нам потрібні протитанкові засоби, нам потрібні джавеліни і ракети до них, нам потрібні гранатомети НЛАУ, нам потрібні протиповітряні зенітно-ракетні комплекси. Нам потрібна ваша допомога в закритті неба, тому що російські ракети попадають в наші житлові будинки і вбивають наших цивільних осіб. Ми як армія не боїмося, але нам потрібно захистити наших цивільних, щоб там, на передовій, ми відчували себе безпечніше. Нові солдати, які приходять, мобілізовані, цивільні, приходять брати до рук зброю, не мають бронежилетів, не мають касок. Нам зараз конче необхідні бронежилети 4-6 класу і каски для того, щоб їх вдягнути. Вся Україна стала на захист демократії. Вся Україна стала на захист всього демократичного світу. І зараз, колеги, я ще тиждень тому приймав закони в білій сорочці і в костюмі. Зараз я знову змінив це на камуфляж і захищаю своє рідне місто. І після цього, коли ми його відіб'ємо, ми підемо захищати інші міста і звільняти їх. Тому я звертаюся до вас, шановні колеги. Я знаю про...